Сьогодні у Верховній Раді продовжили розгляд актуальних соціальних питань. Тепер перед депутатами звітували посланці Кабінету міністрів. Про головні теми запитань до уряду розкаже просто зараз Олена Зоріна. Вона на зв'язку. Олена, добрий день, вам слово. Олексій, вітаю. Ну, хочу сказати, що сьогодні основний удар перед депутатами тримав прем'єр Володимир Гройсман. Спочатку він виступав з трибуни, потім вже з місця відповідав на запитання депутатів. Вкотре говорив про необхідність ухвалення законопроекту про антикорупційний суд, який депутати так і не спромоглися навіть включити до порядку денного упродовж цього тижня. Також говорив про невідворотність реформ. Ну, обранці ж запитували про нагальне, кадрові питання, соціальні проблеми. Зокрема, про монетизацію субсидій. У Міністерстві фінансів повідомили, що від початку року почали віддавати борги по монетизації і пообіцяли всі проблеми вирішувати оперативно. По року ми перерахували заборгованість за минулий рік 9 мільярдів гривень. Призначення січня-лютого 18 мільярдів гривень. Всі питання, що стосуються неврегульованих по реєстрам і так далі, ми готові оперативно вирішити. Вже на сайті Мінфіну є постанова внесення змін до монетизації. У парламенті також запитували про пенсії військовим пенсіонерам. У Верховній Раді наразі зареєстрована постанова про перерахунок цих виплат. Вона вже назбирала 170 підписів. Прем'єр, як і раніше, пообіцяв проблему вирішити, але прогнозів у лютому чи у березні не озвучив. Зазначив лише, що перерахунок, коли б рішення не було ухвалено, буде здійснено із 1 січня. Але виплати будуть не всім, а тим, хто, за словами прем'єра, на це заслуговує. Я хочу вас запевнити, всіх сьогодні бойових, хто воює, хто захищає нашу країну, ми не залишимо без підвищення пенсій. Але ви маєте зрозуміти, що в цій системі є ті, хто жодного разу не бачив, що таке війна. Жодного разу не бачив, що таке реальні бойові дії. Це гаїшники, АБХСники, це плюс 43 мільярда гривень. У нас дефіцит пенсійного фонду 140 мільярдів ще сьогодні. Ви хочете, щоб у нас був не 140, а 183 мільярда? Запитували депутати і про можливе зростання цін на газ для населення. І прем'єр вкотре запевнив, що в цьому опалювальному сезоні збільшення тарифу не буде. Олексію. Олено, дякую вам. Я нагадаю, на прямому зв'язку зі студією була наша кореспондент Олена Зоріна. Вона чергує у Верховній Раді, де сьогодні традиційно уряд відповідає на запитання депутатів.